Усім привітання. Гэта живий ефір Еўрарадыё. Пры мікрафоне Маша Калеснікава. І на сувязі з намі лідар легендарнага українського гурта «Воплі Відаплясова» Олег Скрипка. Олег, вітаю вас. Щиро вітаю вас. Слава Україні. Героям слава. Дякую, що запросили в ефір. Конечно, вельми приємно вас чуть. Я так розумію, що ви зараз у Будапешті, де разом з іншими українськими музиками розповідаєте свою історію, історію України, то, що зараз відбувається на антивоєнних концертах. Так, ми в турі і дві мети. Перша мета, тому що 23 червня буде рішення Євросоюзу щодо кандидатства України в Євросоюзі. От, і якби увага до України спадає в Європі, це просто так люди влаштовані, що вони вже втомилися з цими новинами, але проблема, вона абсолютно не пішла, навпаки, зараз дуже гаряче на фронті, і треба переконувати європейські народи, щоб голосували за Україну, це нам допоможе. Це перша мета, і друга мета – це підтримати українців, яких тут багато в Європі, дуже-дуже багато, і не по своїй волі вони покинули свої домівки, в декого цих домівок вже й немає, і подякувати європейцям, що вони прийняли нас, українців, українців, які сюди приїхали. Ну і третя мета, ми збираємо кошти, і кошти є, донейшни йдуть, і вони йдуть в цей раз просто на ЗСУ, на потреби армії. І армія на сьогоднішній день у нас в такому в сильному дефіциті, тому що нам треба боронити наші землі, і нас не вистачає озброєння, техніки не вистачає. І те, що нам дають в Європі, цього не вистачає. От, це допомога потрібна. От, а з іншого боку, я з родиною там був в Україні досить довго. І це приємно, безумовно, поїхати в Європу і не чути і вибухи, і сирени кожного дня. Але з іншого боку, безумовно, совість, я признаю, що совість гложе, тому що моя родина там в Києві, і кожен день такі новини такі не дуже веселі. І багато друзів і на фронті, і хтось там лікує поранених в госпіталях. Ну, тобто ситуація тяжка. Олег, скажіть, для вас стала нечаканістю ось гэтая війна, початок війни, що Росія все ж напала на Україну? Власне, для мене так, тому що я артист, я пасифіст. І новини були тривожні, починаючи з грудня 21-го року. Я не вірив, що буде така повномасштабна атака, тому що це безглузда дія, те, що вони вчинили, це абсолютно безглузда. Воно виглядає абсолютно ганебно, і в принципі, так воно і є. Але вони вчинили цю безглузду дію, тому що мозгів немає. От, і це сталося, і безумовно, це для мене це була велика несподіванка прокинутися від вибухів бомб і від сирен 24-го зранку, 4:30. Ми в цій ситуації живемо. Перші там два тижні був шок, просто нереальний шок. Зараз ми звиклися з цим, боремось, всі активізувалися, вся Україна і всі навколо України. Ми маємо, слава Богу, багато друзів. І Україна, я скажу, не знаю, як емоційно стало набагато більше, тому що ми маємо багато друзів України, і ми маємо багато підтримки України. От, тому що правда за нами, що право на жити у всіх є. Ми боремося за це право.
Спадар Олег, калі мы з вами сустракаліся у студыі Еўрарадыё яшчэ ў Мінску ў 2018 годзе, вы казалі, што украінскі і беларускі народы дуже споріднены, то бок вельмі блізкія. Цяпер з беларускай тэрыторыі на Украіну ляцяць ракеты. Як па-вашаму, гэта здрада ці гэта палітыка? Тут такая історія, що от я просто розкажу таку таємницю, як ну не таємниця, якби як ми, українці, сприймаємо Росію і російський народ. Тобто рішення Путіна, в тому числі, ми якби і перекладаємо на у нас це називається спільна відповідальність, тобто відповідальність російського народу. Тобто, в якійсь мірі російський народ жадає напасти на Україну. От. І тому якби симпатії особливої до росіян українців немає. От там є такі поняття хороші росіяни, погані росіяни, але якщо узагальнити, то ілюзії і симпатії немає. Якщо до білорусів абсолютно інакша ситуація. Немає ілюзій ніяких щодо Лукашенка і щодо режиму, який в Білорусі, але природньо, історично українців і білорусів є взаємна симпатія. От. І тому ми вину не перекладаємо на білорусів. Ми знаємо, що білоруси не хочуть цієї війни, що вони не прагнуть цієї війни і вони не приймають участь в цій війні. А те, що білоруський тиран здає за якісь там свої каврішки територію надає для атаки на Росію. Ну, тому, що зробиш? Треба звільнитися від тиранії. Так, я трішки тікаю, бо там хлопці прийшли ззаду, я так тікаю. Так, дякую, што вы гэта разумееце, таму што зараз, канешне, вось гэты момант, калі там украінцы закідваюць беларусаў у каментарах камянямі за тое, што з нашых тэрыторый ляцяць ракеты, за тое, што ў 2020 годзе беларусы не змаглі выйграць пратэсты, так, што, маўляў, беларусы слабакі, вось, а беларусы ў сваю чаргу там упікаюць украінцаў за тое, што украінскі ўрад, украінскае кіраўніцтва не падтрымала вольных беларусаў у 2020 годзе і працягвала гандляваць з рэжымам Лукашэнкам. Вось наколькі ці варта цяпер кідацца у аднаго камянямі, калі вось такая сітуацыя насамрэч у рэгіёне? Тим паче, коли війна, взагалі не треба цим займатися, і в мирні часи не треба займатися, треба знаходити точки дотику, і щодо претензій щодо білорусів не треба ставити. Ну, і відміна, скажімо, білорусів, ну, ситуації в Білорусі і в Україні, якщо філософствувати, то українці сильні духом і завжди мали дуже слабку владу. От це наша специфіка. А білоруси більш добродушні, скажімо так, менш воєвничі і мають дуже сильну жорстоку владу. Оця відмінність. І це не провина білорусів, те, що вони не змогли повалити владу. Невідомо, якщо б така влада була в Україні, як би ми її повалили, українців, невідомо. У нас Янукович був просто слабкий, тому ми його дуже-дуже легко скинули. І Кучма був слабкий, і тому українцям вдалося їх скинути в двох наших революціях. От Путін сильний, бачите, нам всім світом, навіть з допомогою всього світу, нам дуже важко повалити Путіна, бо він дуже-дуже сильний. От і все, але наша якби справа, вона вірна. Ми переможемо і будемо і дружити із білорусами і в майбутньому. Я вірю, що буде в майбутньому якась така співдружність держав. І Польща, і країни Прибалтики Балтії, і Білорусь буде в нашому союзі. Будемо дружити. Як некалі у Великім князстві Литовським.
Олег, вось у нашай мінулай размове мы з вами разважалі пра грамадзянскую пазіцыю, і вы тады казалі, што і музыка, і любы чалавек, і іншы маюць права яе не мець, маўляў, гэта іх выбар. Вось ці змянілася ваша меркаванне наконт таго, што вось вайна гэта страшна, і што тут чалавек не можа вагацца, так ці выказвацца, ці не выказвацца. Вось ці змянілася ваша пазіцыя ў гэтым плане? Ну, якщо говорити про спільну відповідальність росіян в цій війні, то можна говорити і про спільну відповідальність українців в цій війні, тому що українці, люди, яких я не вважаю українцями, а які мають український паспорт, вони робили багато речей, які привели до цієї війни, скажімо так. І у нас тут популярна така риторика, яка різниця? Яка різниця, якою мовою я розмовляю? Яка різниця, за кого я там голосую? Яка різниця, що я підтримую русський мір в Україні і тому подібне. І ця яка різниця накрила, і тепер війна. І тепер велика кількість цієї якої різниці, яка мешкала в Україні, вона втекла з України чи до початку війни, чи відразу з початком війни. І прикриваючись жовто-блакитними прапорами і проукраїнською риторикою, воно тепер там, хоче замолити свої гріхи і зняти з себе відповідальність. Але тим не менш, карма нікуди не дінеться, воно так і є. От і тому, якщо би українці в свій час мали чітку позицію, наприклад, як прибалти, ми би не мали цієї війни. Але з іншого боку, ця гангрена, ця фейкова країна, яка себе називає Російською Федерацією. І це потворне створення, воно вже існує 3 століття, воно не має майбутнього. От, і воно мусить бути зруйновано. І, на жаль, ми, українці, мусимо зруйнувати цю фейкову монстра. У нас така місія. Ми це зробимо. І тоді буде новий світ. Я нагадаю, сябры, што Алег Скрыпка, лідар украінскага гурта «Воплі Відаплясава», сёння наш госць. Задавайце, калі ласка, пытанні, каментуйце гэты стрым. Тут я крыху прабягуся па каментарах. Дзякуй, Алег. Добра, што вы разумееце, што беларусы і рэжым – гэта розныя справы. Вітаю, вельмі страшна, што еўрапейцы забываюцца на вайну. Трымайцеся. Весна прыйде, то бок беларусы сапраўды падтрымліваюць украінцаў. Алег, таксама вось мінулым разам мы з вамі гаварылі пра тое, што ў 2014 годзе, так, вось пра гэтую сітуацыю з акупіраваннем Расіі, з анексіяй там Крыму і часткі тэрыторыі Донбаска і Луганскіх абласцей, так, ва Украіне адбылася такая культурная деакупацыя, калі праз забарону той жа расійскай музыкі, так, людзі пачалі слухаць сваё, і на гэтым фоне паўстала безліч крутых украінскіх выканаўцаў. Вось у Беларусі цяпер адбываецца ў тым ліку і культурная акупацыя. Я маўчу ўвогуле пра тое, што як бы суб'ектнасці Лукашэнкі як кіраўніка ўжо зараз, відаць, і немае. Вось што, то бок я яшчэ, можа, вы не ў курсе, што ў нас адбываецца, таму што натуральна вайна гэта значна страшней, але тут канцлагер, людзей проста хапаюць кожны дзень вялікай колькасцю, у нас вельмі шмат палітвязняў, у нас катаванні ў турмах, у нас забаронена не толькі музыка, але ўжо і кнігі на беларускай мове. Ці сапраўды сітуацыю можа змяніць толькі тое, што Пуцін прайграе гэтую вайну і, уласна, і Беларусь паралельна вызваліцца ад Мордару?
Так воно і буде, тому що це все, все одно, якби яйце Голка Кащея, безсмертного, немиручого, воно знаходиться в Росії. Там, чи це серце, серце Мордора, Саурона, око Саурона, воно знаходиться там, в Москві. Як воно рухне, там і у вас рухне влада ваша страшна. І ми... Ну, дійсно, дійсно не знаємо, що страшніше, чи, чи війна, чи концтабір, але не треба теж ілюзії будувати, що, наприклад, в Україні 14-го року у нас не було заборони російської музики, у нас була підтримка україномовної музики. Україномовної музики стало трішечки більше, якості не стало більше україномовної, просто перевертні, які співали російською мовою, заспівали українською мовою. От. Але протягом війни у нас все одно більше половини, скоріше за все, в ефірі було російськомовних. І їздили і російські репери, і російськомовні виконавці, вони нормально панували на нашій естраді. Там точилася війна, а зброя, така зброя, як культурна зброя, вона використовувалася по повній програмі. От, зараз побачимо, що, що відбудеться, тому що справа в тому, що наші теле- і радіоканали, вони не змінилися, вони просто перефарбувалися, перефарбувалися жовто-блакитні кольори. Наскільки, наскільки вони стали щирими патріотами, це невідомо. Але, в принципі, це лікує. Коли бомби падають на голову, то люди, люди становляться більш патріотами. От. І, в принципі, життя, воно несподіване. І тирани, вони не вічні. Якби поняття гуманізму, поняття, ну, не знаю, культури, емпатії, допомоги одне одному, любові, вони вічні, а тирани, вони не вічні. І ваш тиранчик, і тиранчик мордерський, ну, там, скільки вони ще протягнуть, ну, боремось, і... В принципі, московські тиранії вже небагато лишилося, як вони впадуть, і ваш тиран почне виляти хвостиком і загравати з європейськими поняттями демократії і тому подібне. Там, ну. І в принципі, українці воюють на фронті, і білорусів багато воюють на фронті. Я персонально знаю таких людей. Ми разом боремось за свободу. Я все ж таки закорінілий оптиміст. Все буде добре. Цудовно. Глядіться, Олег, тепер вельми популярная тема кенселінгу рускай культури, так, адміни рускай культури. Ось наколькі, по-вашому, гэта правильно і який у гэтым сенс? Ще раз, там просто наше налаштовується, ще раз повторіться. Ага, тепер вельми популярная тема кенселінгу рускай культури, адміни рускай культури. Ось наколькі гэта правильно, на вашу думку, і який у гэтым сенс? Справа в тому, що роками спонсоризувалося якби фейкове поняття російської культури. От, і... Боже... Зараз. Я нагадаю себе, що Олег Скрипка, лідер гурта «Воплі Відоплясова», тепер. Просто йде налаштування звуку, зараз я відійду трішки далі. Добре, я акурат нагадую, що ви у нашому ефірі, Олег зараз знаходиться у Бухаресті, сьогодні увечері там відбудеться черговий концерт у підтримку України з удзелом українських виконавців. Як Олег ось на початку програми сказав, мета гэтых концертів, по-перше, збор грошей для ВСУ, а другая мета – гэта та тое, каб європейці проголосували за тое, каб Україна стала кандидатом у сябры Євросоюза. Гэта адбудзецца 23-24 червня у Брюсселі. Олег, ну што ви ўжо... Да, вот, все, я можу продовжувати. Так, да. Про рускую культуру питання, і про адміну. Ну, справа в тому, що треба розвінчати фейк поняття російської культури, і нам, українцям, треба робити, і вам, білорусам, також. Тому що, як багато імперій, ця імперія смоктала культурну кров,
І, наприклад, якщо взяти, ну, поняття російської культури базується на певних іменах. Якщо пройтися по іменах письменників, художників, там танцюристів, наприклад, світових імен. Беремо Чайковський, Достоєвський, Гоголь, Чехов, Репін, Куінжі, Айвазовський, хто там, це все українці. От, і я думаю, серед відомих імен і білорусів дуже багато. Просто треба повернути ці імена до себе і все. І вже просто мати культурну політику, представляти вже якби свою культуру. Я думаю, коли звільниться Білорусь, ви будете це робити, і нам треба українцям це зараз робити. І цього розуміння навіть ще в Україні немає. Українців немає розуміння, що вони смоктали, вампірили наш ресурс культурний, творчий. От і треба заявити на весь світ, що це наше. Уявляєте, мало того, що вони повкрадали нашу музику, повкрадали наші імена, гімн Росії, це написано українським автором, гімн Росії, герб Росії, вкрадений. От, поняття, ну, Русь вкрадено в Україні, тобто, ну, ця територія не може називатися Руссю, тому що Русь – це Україна. От, вплоть до цього. І це треба самим усвідомлювати і розказувати всьому світу ці речі. Ну, і, в принципі, теза правильна. Олег, як ви ставитеся до того, що з українських школьних програм хочуть прибрати твори білоруських письменників? Притому, це ті письменники, які увесь час змагалися з совєтським режимом і присвятили своє життя білоруськості. Це недальновидність. Треба якраз цю тезу відрізнити білоруський режим, і білоруський народ і білоруську культуру. Тут треба абсолютно чітко мати позицію. Я вважаю це неправильно. І треба всім серцем і всіми силами підтримувати білорусів, саме білорусів, білоруський народ і білоруську культуру. Це моя точка зору. Ну, ось моє питання наступне, в принципі, криху подобне. Тут справа така, що многі білоруські музики після початку війни виступили зі зворотами і піснями у підтримку України. Так, але часто ось у коментарях зустрікаєш від українців, мовляв, дякую, не треба. Ось чому зараз українцям не потрібна підтримка, а тих, хто має таку виразну, артикульовану антивоєнну позицію? Ну, по-перше, ця позиція, вона звучить російською мовою, і білорусам треба розібратися. Якраз я мав, по-моєму, вчора чи позавчора з білорусами дискусію, і ця дискусія, яка різниця? Ми розмовляємо на русском языке, ми родились і тому подібне. Ну, так я народився в Таджикистані. І що тепер? Мені таджикською мовою з усіма розмовляти і все, не переходити ні на французьку, якщо я у Франції, ні на англійську мову, якщо я в Англії чи в Америці. І просто треба все ж таки, ну, якщо білоруси будуть звертатися білоруською мовою, ок, тому що вони поважають свою історію, свою культуру, а якщо вони російськомовні, ну, це позиція така не дуже чітка. Є багато росіян, які підтримують Україну. Це теж ну, допомагає нашій спільній справі, але так, Олег. Олег у нас пропав зараз. Нешта здарылася зараз. Чакаем, што Олег Скрыпка далучыцца да нашага эфіру. Нагадаем, што лідар украінскага легендарнага гурта «Воплі Відаплясава» наш сённяшні госць. Ён зараз знаходзіцца ў Бухарэсце, дзе ўвечары адбудзецца вялікі антываенны канцэрт. Нагадаю таксама сябры, што стаўце лайкі гэтаму стрыму, падпісвайцеся на наш YouTube-канал. Калі ласка, не забывайцеся і пра тэлеграм-канал Еўрарадыё, таму што там самыя свежыя, самыя актуальныя навіны.
Зараз я крыху пачытаю пытанні, давайте, ці каментары да гэтага стрыму. Слава Украіне, героям слава, жыве Беларусь. Мы тут у акупацыі, але ці у нас такая акупацыя на палову, маленькі люфт для жыцця ёсць. Русь, гэта Новгород, Полоцк, Кіеў. Што цікава, адныя беларусы маюць назву Русь як у назве краіны, так і ў назве нацыі, а Расія гэта грэцкі плагіят. Мова гэта самаідэнтыфікацыя. Так, як вам ідэя сабраць сяброў з іншых гуртоў і наладзіць велізарны канцэрт у Берліне з назвай «Пан Шольц, дзе зброя»? Ну, насамрэч, здаецца, месяц таму ля Бранденбургскіх варот быў вялікі вельмі канцэрт у Берліне украінскіх музыкаў. І, праўда, вось «Пан Шольц, дзе зброя» гэтага лозунга не гучала, але, магчыма, гэта ўсё падразумевалася. З іншага боку, сёння спадар Шольц, Макрон і прэм'ер-міністр і Італіі знаходзяцца ў Кіеве, і магчыма пасля гэтай сустрэчы будзе нешта больш зразумелае вось з пастаўкамі зброі ў Украіну. Так, Алег не выходзіць на сувязь, і магчыма нам варта і скончыць стрым. На вялікі жаль, таму што пытанне, у прынцыпе, яшчэ было да яго шмат. Хацелася яшчэ запытаць, колькі ж антываенных канцэртаў трэба сыграць, каб вайна нарэшце скончылася. Хацелася запытаць, якую будучыню Алег бачыць ва Ўкраіне пасля перамогі, якой будзе Расія пасля перамогі Ўкраіны, натуральна. Але, відаць, зараз мы будзем заканчваць. Зараз, магчыма, я напішу Алегу. Хуценька. Вось такая у нас пауза ў эфіры. Мы выбачаемся, але, як кажуць, форс-мажор ёсць форс-мажор. Таму, сябры, прабачаемся яшчэ раз. Ну што? Будзем заканчваць. Тады, сябры, я нагадаю, што госцем сённяшняга жывога эфіру Еўрарадыё стаў лідар легендарнага ўкраінскага гурта Алег Скрыпка. Алег зараз знаходзіцца ў Будапешце, рыхтуецца да канцэрту. На жаль, вось нам не ўдалося працягнуць размову, але я спадзяюся, гэта не апошні раз, і ў бліжэйшы час мы пастараемся звязацца з Алегам і яшчэ зладзіць адзін стрым. Думаю, што вы не будзеце супраць. Адразу пасля гэтага эфіру пачнецца ідэя X са Дмітром Лукашуком. А, яна ўжо была, кажуць мне. Сорі. Ну, у любым выпадку, сачыце за нашымі эфірамі і добрага вам дня.